Ми зараз проведемо вам процедуру електронейроміографії. Це метод діагностики. Ми подивимося провідність по нервах ваших кінцівок. На прийомі у лікарки-невролога військовослужбовець Олександр Маковей. Чоловік – учасник АТО ООС. На початку повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на війну. 9 червня під Сєвєродонецьком отримав поранення, міна прилетіла, пошкодила мені ногу. Багато осколків було, але м'яких тканин багато, живіт, легені, і на нозі перебило кістку, то що довгий час не дає мені повноцінно відновитися. У реабілітаційному центрі Олександр займається місяць та вже бачить результати відновлення. Я вже почав відчувати праву ногу, на правій нозі вже почав відчувати також пальці. Це, в першу чергу, мене радує, бо, дасть Бог, скоро відновлюся, буду повноцінною людиною, зможу займатися спортом, продовжувати захищати країну. Лікар фізичної та реабілітаційної медицини Сергій Королик розповідає, з якими пораненнями найчастіше звертаються військові. Військові приходять найчастіше з мине-вибуховими пораненнями, осколочні поранення дуже важкі, багато зон поранень та об'єм поранень. Тому з ними дуже важко працювати, треба час та їх мужність. Окрім реабілітації, каже лікар, надають психологічну допомогу бійцям. Їм вона потрібна в першу чергу, тому ми працюємо психологічно, потім вже працюємо з ними, як з нашими пацієнтами. Важкість в тому, що ці бійці, вони дуже важкі, і час нам потрібен для того, щоб відновлювати, їм потрібна воля та спроможність перенести ці такі важкі обставини, які вони попали, але ми справляємося. Кожного дня впродовж півтора місяці військовослужбовець із позивним «Дикий» займається у реабілітаційному центрі, говорить про свої поранення. Мінно-вибухова травма лівої гомілки, штук 6 чи 7 осколочних поранень по нозі від бедра до низу і кілька великих рваних ран наскрізних в самій гомілці. Після відновлення, каже військовий, продовжить обороняти батьківщину. Ми це питання із реабілітологом обговорили, щоб якомога швидше поставити на ногу. Сергій Валерійович пояснив, що при постійних вправах, постійних навантаженнях це можливо. З початку повномасштабного вторгнення ми прийняли рішення допомагати нашим військовим, пораненим абсолютно безкоштовно. На період із березня по листопад обстежено понад 115 військових, надано послуг 446, сюди входить реабілітація, консультація і дообстеження. Важливо якомога раніше звернутися до реабілітаційного центру, аби пришвидшити відновлення, каже медична директорка центру Ольга Сорокопут. Потрібно працювати не лише там з нервами, які будуть відновлюватися після оперативних втручань, а працюємо з м'язами, зі зв'язками, ми працюємо на загоєння ран, тому одразу після оперативних втручань або якнайшвидше ми рекомендуємо звертатися, це пришвидшить процес одужання і відновлення. Безкоштовну реабілітацію пораненим військовим у медцентрі надаватимуть. До перемоги. І після перемоги. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.